Росія хоче штурмувати Одесу, але наступного року натякає на ризик конфлікту у Придністров'ї, але чомусь головами невизнаних політиків так званої республіки. Ворог може створювати безліч загарбницьких ідей, але подивимось на суху статистику. Сьогодні приблизна кількість мертвих окупантів вже сягнула 39 тисяч. І це не лише гарматне м'ясо, якого у Росії вдосталь. Тут і сотні тисяч представників військового командування. Про це говорять у Пентагоні. А наші захисники можуть дістати загарбників навіть там, де вони ніколи не очікують нападу. Наприклад, в наметовому містечку на захопленій атомній електростанції. Про роботу дронів «Камікадзе», а ще про ситуацію у селищах-примарах, яких сотні і сотні вздовж лінії фронту. А ще про найсуворіший блокпост Харківської області. Дивіться хроніку подій 149-го дня війни у матеріалі Олексія Пасака. Не Київ за три дні, а залишитися без командирського складу армії за 5 місяців. Високопосадовці Пентагону розповіли агенції Reuters, що від початку вторгнення ЗСУ ліквідували не лише тисячі російських лейтенантів та капітанів, а й сотні полковників та багато генералів. Також у США називають сотні ліквідованих топ-цілей із ворогом, як от командні пункти, склади БК чи системи протиповітряної оборони. І маємо нову гарну цифру. За минулу добу Збройні сили демілітаризували близько 150 ворогів, і загальна кількість знищених окупантів уже сягнула позначки 39 тисяч. Також згоріли ще 8 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи та 22 одиниці автомобільної техніки. Підбито ще 3 ворожих безпілотники. А по позиціях окупантів на Запорізькій АЕС наші військові вдарили з ювелірною точністю дроном «Камікадзе». Про це повідомили у головному управлінні розвідки. Втрати ворога – 3 загиблих, 12 поранених. Наметове містечко загарбників знищене пожежею. Працювати над знищенням ворога щодня допомагає західна зброя. Бійці, які вже добре опанували гаубиці М777 десь на передових позиціях Сходу, кажуть, що і техніка, і програми з навчання поступово дозволять витиснути росіян з українських територій. Є озброєння, яке нам поставляють, дуже допомагає відвигати ворога назад. І, звісно, за це їм дякувати. Ну і багато чого залежить, це само собою, від обучення особового складу. Тому що не одне озброєння не буде працювати так ефективно, як працює особовий склад. Проще працювати, вона легша за вагою. Її проще розташувати на будь-якій ділянці, привести до бою, зарядити та й здійснити постріл. Всім страшно. Але треба виконувати свою роботу, щоб менше було шансів у ворога заволодіти нашою землею, щоб ми всі повернулися додому живі та здорові. Якщо на митах, то гармат! Постріл! Росія не розуміє, як втримати тимчасово окуповані території України, і панічно починає підвищувати градус напруги, поки що в інформаційному полі. Лише напередодні видання Foreign Policy говорило про плани Кремля піти на великий штурм Одеси десь наступного року. А вже сьогодні, після заборони на в'їзд так званим російським миротворцям до Молдови, про обов'язкове приєднання до Росії заговорили у невизнаному Придністров'ї. Як відреагували? Реагують на це сусідні країни НАТО у Чорному морі біля берегів Болгарії. Тим часом розпочалися морські навчання в межах вишколу під прапорами Альянсу. У нас 11 країн-учасниць, Болгарія та 10 країн-союзниць. Із військово-морськими силами та патрульною авіацією. У межах цих навчань працює і морська патрульна авіація, яка є частиною передової присутності НАТО. Тому ми проводимо справді серйозні дії з нашими союзниками. Головний союзник України зараз – це Збройні сили. На Запорізькому напрямку за минулу добу без змін. Майже 70 обстрілів уздовж лінії фронту. Зопівдесятка зруйнованих цивільних будівель. І понад 1500 евакуйованих з окупованих територій. Але є вільні від ворога села Запоріжжя. Такі, як Мала Токмачка. До війни тут жили 2500 людей, а тепер вп'ятеро менше. На кожній вулиці села, що за кілька кілометрів від місця гарячих
боїв – наслідки дій агресора. Зруйновані магазини і будинки, і люди, які виживають без будь-яких умов для життя. Ну, у нас, бачите, світла немає, води немає, газу немає. Я не знаю, як тут ось вже четвертий місяць люди в нас виживають. Ну, стараємося держатися. Магазини, кіоски, в нас тут нічого не працює. Ви знаєте, я 25 років прослужила, я воєнний чоловік. Я всю життя ходила з пістолетом на рівні. Я вважаю, що страшно, не страшно, але треба держатися. Думали, весна, все село собереться, тут у нас буде дружно, свято, все. І от так от. Прийшли до нас гості такі нежданні. Наробили нам скільки клопоту. От чого вони нас освободили, я тільки не знаю. Путін Путіном, а у вас свій ум є, курячі мозги в них. Чим ви думаєте? Чим? Нічим. Як оце? Як тепер ми можемо з таким сусідом жити дружно? Як? Це треба пройти не один десяток років, щоб ми оце залічили, оці рани. За десяток років ми матимемо нове покоління, яке росло під звуки артилерійських обстрілів і російських авіаударів. І воно, вочевидь, не шукатиме хороших русських. 11-річні Андрій та Максим – вартові на зробленому власноруч блокпості неподалік Мерефи, що на Харківщині. Переїхали сюди після масованого обстрілу, що стався біля їхнього будинку у Харкові. Машини хлопці не перевіряють, але охоче салютують автівкам, що проїжджають повз. Як почалась війна, і як ми все по трасі бачимо, як війська йшли, танки йшли, хлопці військові дивилися, і ми й плакали, і махали їм, і все було. І хлопці потрошки почали виходити їм махати руками. Вже всі їх тут знають. І прапори спочатку самі бабушка нам пошила, потім він вже настоящий їм дав Андрія, батько воєнний. Це нам дуже символічно і, ну, як ми патріоти, як можемо, так і робимо. Справжніх ще не видають, тож автомати і рушниці у малечі іграшкові. Але бажання бути захисниками справжнє, так само, як і ворог, якого хлопці бачили на власні очі. Ми приїхали сюди ще зимою, бо дуже страшно було. Ми бачили російські танки, прямо під окнами їздили. І БТР, і там багато техніки, не нашої, російської. Подумав, що якщо так, то буду теж стояти на блокпості, ну, щоб захищати страну, захищати наших рідних, і щоб все було хорошо. Олексій Пасак, 5 канал.